Щоб перемогти у війні, недостатньо бити росіян на нашій території. Ми маємо бити також по території Росії. Але чи є у нас на це дозвіл від західних партнерів? Чи можемо ми бити також і західною зброєю? Давайте розберемося. Це важливо, особливо на фоні останніх заяв, які лунають і від Сполучених Штатів Америки, як нашого основного безпекового донора, і від інших партнерів України. Мене звати Сергій Сидоренко. А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Отже, Сергій, давай в першу чергу поговоримо про США. Тим більше є заяви, але вони досить суперечливі. Нібито можна, але ні. Ну, от дійсно зараз, останніми днями, от протягом цього тижня, заяв було чимало і спровокував їх візит Ентоні Блінкена, держсекретаря США, який приїхав сюди до Києва. Лабати на гітарі. Не тільки лабати на гітарі, хоча це насправді цікавий був момент. До речі, в коментарях ви знайдете і лінк на відео, як саме він виступав, з повним його виступом у київському пабі, але це деталі. Найважливіше це те, що Блінкен сказав нам про війну. І дійсно на одному з його виступів на прес-конференції з українським міністром Кулебою пролунало два дуже важливих сигнали. Перше, це те, що насправді вперше за тривалий час американський посадовець високого рівня почав говорити про перемогу України. Не про те, що Україна має не програти, а от що має бути перемога. І друге, що доповнило, він двічі повторив, двічі, тобто це не було обмовкою або випадковістю, те, що США не мають заперечень проти ударів України, або категоричних заперечень проти ударів України не американською зброєю по території Росії, що Україна має вирішувати сама. І це важливо, бо от ти ж чув, очевидно, про те, що раніше США були проти. Так, звичайно, в першу чергу мова йшла про НПЗ та перевалочні пункти в тому ж Новоросійську. Звичайно, що вони були проти цього, тому що, як вони казали, це може вплинути на світові ціни на нафту і погіршити рейтинги Байдена. Це навіть звучало кілька разів. Я пам'ятаю тричі, принаймні. Перший раз Зеленському про це сказала всередині лютого Камала Харріс, віцепрезидентка США, і тоді українські посадовці, Зеленський взагалі не зрозуміли, чого. Вдруг ми маємо припиняти бити по російській інфраструктурі. Потім в Вашингтоні зрозуміли, що щось Київ не зрозумів, і сюди надіслали спеціально Джейка Салівана, безпекового радника Байдена. Власне, мета його візиту, як кажуть, була в тому, щоб сказати, ми дійсно проти ударів по НПЗ. Тут йому відповіли ні. І після того ще була заява Остіна. І оця заява вже була публічною, тобто не можна говорити, що це все придумано. Остін, Ллойд Остін, тобто міністр оборони США, керівник Пентагону, сказав, що Україні краще обирати не нафтоприродні заводи, а військові цілі. І, ну, зрештою, що ми бачимо? Ми бачимо, що Збройні сили України продовжують бити по нафтоприродним заводам. Тобто ми послухали американців і сказали, дякуємо, зброя наша, ви своєю забороняєте, а власною українською ми будемо бити куди схочемо. І от зараз схоже, що в Вашингтоні, в США вирішили, що Україна не слухає, ну тоді доведеться з цим змиритися. Від Блінкена подібних сигналів не звучало і він навпаки сказав, Україна має вирішувати сама. Тобто зняли застереження. Я уточню, мова йде тільки про зброю українську або ті, яку дають інші союзники, але не американську. Саме так. І от, власне, з цим пов'язано те, що сигнали, які ми зараз чуємо від США, от цими днями, вони якісь розмаїті, тобто не одноголосні. Тобто, коли Блінкен говорив про дозвіл для України бити по Росії, йшлося саме про українську зброю. А після того, ну, оскільки його багато хто, я так розумію, не зовсім коректно зрозумів, хтось вирішив, що це йдеться також про американську зброю, то його у Вашингтоні, точніше не його, а речника Пентагону і речника Білого Дому перепитали на прес-конференціях, так що ж з дозволом на використання американської зброї? І там відповіли, по американській зброї жодних змін немає. Вона, на жаль,
досі заборонено для використання проти російської території. Ну, я знаю, що Зеленський критикує це рішення, він все ж таки сподівається змінити позицію США. Була нещодавно його заява, про те, що це вкрай важливо в контексті російського наступу на Харків. Саме так, от власне теж цього тижня, після того, як це все, ця дискусія розгорілася, він в День вишиванки, я не дарма теж знову прийшов сьогодні в ній, хоч ми вже наступного дня знімаємо це відео, але от в День вишиванки він збирав журналістів і, зокрема, коментував питання ударів іноземної американської зброї по російській території, і Зеленський цілком логічно, насправді, наводив аргументи, що це ж не наступ України, ми не ведемо агресію, це захист. Навіть коли ми б'ємо по російських об'єктах, які обираємо також, ну, з певної логіки, на території самої Росії, то це Україна робить з метою захисту. І тому всі ці обмеження, які лунають від наших західних партнерів, вони, ну, насправді безглузді і лише заважають Україні. Тут можна лише порадіти тому, що не всі такі обережні, як американці. Так, от давай якраз поговоримо про це. США поки не дозволяє, але є країни, які вже дозволили. Я з радістю можу сказати, що, власне, на нашому каналі, на каналі Європейської правди, вперше прозвучала західна заява про те, що така заборона від деяких країн знімається. До речі, от я скористаюся цією нагодою і нагадаю, якщо для вас важливо, що відбувається у відносинах України зі світом, підпишіться на наш канал, ну, звичайно, лайкніть це відео та поширте його серед друзів. А ми лишимо у коментарях також лінк на інтерв'ю міністерки закордонних справ Латвії Байби Бражі, яка в інтерв'ю нам перше визнала, нарешті Україна отримала дозвіл від окремих держав. Вона не сказала, що за країни, але незабаром стало відомо, що це наша улюблена Британія. Абсолютно так. Власне, за кілька днів після її інтерв'ю, ну, звичайно, не через інтерв'ю, а просто за збігом, в Києві був міністр закордонних справ Британії Девід Камерон, і він став першим, хто публічно оголосив: Британія знімає заборону на свою зброю. Тобто зараз Україна може бити своєю британською зброєю по російській території, але мені здається, що поки що цих ударів не було, або принаймні про них невідомо. Бо британська зброя – це що? Це передусім Storm Shadow, тобто відносно далекобійні ракети, вони, здається, на 165 чи близько того кілометрів летять. Тобто це, ну, недостатньо, щоб дістати там до якогось дяк Гелєво чи там інших аеропортів, звідки вилітають російські стратегічні бомбардувальники, але все-таки кудись воно дістає. Просто не підібрали ту ціль, по якій треба бити саме британською ракетою, поки все ж таки використовують наші безпілотники. Але з безпілотниками насправді теж цікаво. От безпілотники, ми вважаємо, що вони наші. Чи все це повністю на 100% так? У мене є відчуття, що ні. І чому, власне, першою про дозвіл бити західною зброєю по Росії оголосила саме латвійська міністерка? В Україні про це не так багато знають, але насправді Латвія є лідером коаліції безпілотників. Ну, коаліції дронів, тобто групи держав, які допомагають Україні виробляти, в тому числі далекобійні дрони. І Байба Бражі в інтерв'ю також підкреслила, що йдеться, зокрема, про дрони, які будуть бити на сотні кілометрів вглиб Росії. І очевидно, що ця зброя, ну, її можна називати українською, можна називати спільною, але частина її взагалі готується за кордоном. І от те, що Захід допомагає або навіть надає нам такі безпілотники, якими потім Україна б'є. Чи принаймні складові частини. Або складові. І виходить, що західні держави не проти, на щастя, не проти того, щоб завдавалися удари по далеким цілям на російській території. Ну що ж, друзі, ми бачимо, що позиція наших західних союзників поступово змінюється. Ми чули категоричне «ні», а тепер ж ми вже чуємо, що за окремими умовами то так. Сподіваємося, що вона буде мінятися у вигідному нам руслі, а ми про це все розповімо вам першими. Будьте з нами. І також нагадаю, що для нас дуже важливо, щоб цей дозвіл бити по Росії надійшов, зрештою, від Сполучених Штатів Америки, а також від Німеччини, яка обов'язково
сподіваємося, швидше, ніж довше, надасть нам Тавруси, якими зможемо зруйнувати не лише Керченський міст, але й інші об'єкти на російській території. Лишайтеся з нами. До побачення.